Діду, може би купили цього кадіка? Ой, Василько, ти мусиш купити цього москвича! Діду, який москвич? Чим він ліпший за кадіка? 55 років тому назад розробили надсекретний прототип москвича. В його створенні брав участь навіть я. Ми використовували найсучасніші засекречені деталі. І світ ще не створив такої машини, яка б обігнала цей москвич. Продаю вже я свій Жигуль і в подарунок кіло барабун. Бо машину хочу кращу я, навіть за Жигуля. Все життя тут на ній гасав, тато дівок катав. Я не сплю вже четверту ніч, бо схотів я собі москвич. Кожен день міняти москвичі, хочу москвича, хочу москвича. Всі дівчата будуть мої, власник москвича, власник москвича. Приведу машину до ладу, помию підлогу, почищу сидіння. Що за діч? Звідки такий москвич? Я колеса нові поклав і навіть мерса обігнав. З ним я проведу найкращу ніч. Мій коханий вірний москвич. Всі дівчата хочуть тільки мене, коли москвич по трасі жене. Хочу москвича, хочу москвича. Всі дівчата будуть мої, власник москвича, власник москвича. Приведу машину до ладу, помию підлогу, почищу сидіння. А коли наступить ніч, заведу я свій москвич. Стій! Васильку, ти мусиш купити цей Запорожець. Ну а чим він ліпший за москвича? 28 років тому назад ми з американцями розробили.